Привіт, з вами канал This is Life, і сьогодні я вам покажу, як поміняти пароль на маршрутизаторі Netis. І так, для цього нам треба перейти в браузер. Я, як завжди, відкрию Google Chrome, хоча то без різниці. Так. Тут в даній строці прописуємо IP-адресу 192.168.1.1. Enter. Нам відкрилося ось таке вікно. Як ви зразу тут бачите, тут пише сід, це є назва Wi-Fi, і тут є пароль. Давайте поміняємо його. Я поставлю 9876545251. Так, Wi-Fi, давайте. Не знаю. Давайте напишемо Wi-Fi. По приколу. Секундочку. Так, сейф, зберегти, так, перезагрузити сторіночку, зберегти, все, як ви бачите, це збереглося, то теж збереглося, тепер давайте перейдемо на телефон, подивимось. І так, зайшли на смартфон, давайте візьмемо настройки, Wi-Fi, і, як ви бачите, є наш цей Wi-Fi, включимося до нього, так, це пароль, 8976543321, з'єднати, все, як ви бачите, пароль поміняно, все з'єднано, Wi-Fi підключений. І так, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все, до нового відео.